мне очень нравится. Щоб презентувати свою студію, юні акторки Софія, Катерина та Єлизавета підготували серію етюдів. Дівчата кажуть, театр для них не просто розвага. Це не хобі, це, мабуть, як факультатив к цілі життя в будущем. Вот. Ну, для меня это стало спонтанным, но теперь я знаю то, что, чего я именно хочу от жизни, и это театр. И для меня, мне это приносит счастье и удовольствие. И это как школа жизни, потому что даже если ты не станешь актером, ты можешь научиться делать все, снимать видео, играть, разговаривать на публике, всему учишься. За успіхами своїх учениць слідкує керівник театру-студії «Острів» Анатолій Нікіфоров. За своє життя йому доводилось працювати як з професійними артистами, так і з аматорами. Чоловік впевнений, регулярні тренування та бажання вразити глядача робить із будь-кого справжнього актора. Тренуємося на зрителя. Спочатку ми тренуємося самі. Без никого мы учимся делать упражнения, делать этюды и делаем какие-то свои такие наработки. А потом уже нам нужен зритель. И когда мы со зрителем встречаемся, мы начинаем становиться настоящими артистами. Вот сегодня для нас это, так сказать, такая тренировка. Свої творчі досягнення на заході представили члени 5 аматорських театрів міста та області. Учасники розігрували етюди, показували відео з репетицій та розповідали про акторські будні. Ми саме вирішили, що, можливо, аматорським театрам ми недостатньо приділяємо уваги, а вони на сьогодні дуже широко користуються популярністю серед наших жителів міста. Впевнені, що миколаївці дуже люблять театр, адже без театру наше життя не було б таке цікаве, бо театр – це наше дзеркало. Ми теж актори кожного дня, як казав Шекспір. На заході були не лише представники молодіжних та дитячих колективів. Так Володимир Смірнов презентував театр «Втик», який об'єднав батьків юних акторів. У мене люди – це сільські. А ми розуміємо, що село – це городи, це якась худоба, це якісь… Але мої люди знаходять час, знаходять на репетиції, на поїздки, відпрошуються. Навіть я знаю, що в мене зараз актори, які підбирають роботу, вони вже влаштовуючись на роботу, вони кажуть, я займаюся театром, якщо я буду їхати на гастролі, щоб ви знали, що я буду їхати на гастролі, бо у мене репетиції. Шукають роботу, щоб співпадала з заняттями в театрі студії «Втик». Святкування Дня театру для співробітників бібліотеки стало традицією, яку вони вже планують продовжити і наступного року. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.